В Ужгороді зовсім скоро встановлять 5 перших парклетів. Вже визначилися з місцями, де вони будуть встановлені. Та оголосили конкурс на найкреативніші ідеї. Що таке парклет? Це багатофункціональний простір, який містить лавки, крісла, столи, озеленення, стоянку для велосипедів тощо. Вони мають розміщуватися на місцях, які наразі зайняті припаркованим автотранспортом. На фото бачимо, як це може виглядати. В Ужгороді для цього обрали 5 локацій, зокрема на площі Курятовича, на вулиці Капітульній, яка веде до Ужгородського замку, на Швабській та на вулиці Августина Волошина. Наразі триває конкурс ідей. До 29 серпня 2021 року надсилайте ескізи парклетів Ужгорода. Переможці вибиратиме журі – архітектори, дизайнери, громадські діячі та представники Ужгородської міської ради. Та у Мукачеві такі рішення приймаються без конкурсів та обговорень. Містяни знають, що нещодавно на вулиці Ярослава Мудрого тут встановили терасу посеред проїжджої частини і назвали її парклетом. Така ідея не зовсім добре сприйнялася мукачівцями. У Мукачеві є місця, де парклети дійсно були б доречними, зручними і були б родзинкою краю. Та, на жаль, ніхто не задумовується, де сидітимуть гості закладу – посеред дороги на терасі чи обабіч проїжджої частини – у затишному парклеті. Варто сподіватися, що в Ужгороді не будуть іти за прикладом мукачівських підприємців і оберуть ідеї, які відповідають європейським стандартам і не виглядають недолуго і абсурдно. Адже в першу чергу при такому рішенні варто думати не про збагачення своїх кишень, а про містян та гостей краю, і, зокрема, того чи іншого закладу, які хочуть отримати насолоду, перебувавши в кав'ярні або сидівши в зоні відпочинку, такій як парклет.